пані та панове! Вітаємо вас у Вінницькій обласній філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича. І сьогодні ми раді бачити вас у новому мистецькому просторі під назвою «Музичне фойє». Хочу запросити на цю сцену наших артистів. Зустрічайте! Заслужена артистка України Наталія Лановенко. Колеги,
видатного українського композитора Миколи Лисенка, то одразу згадуємо його найвідоміші духовний дім України «Боже великий єдиний», опери «Енегіда», «Наталка Полтавка» та, звичайно, епічну національну оперу «Тарас Бульба», яка стала класикою українського оперного мистецтва. Ця опера за сюжетом одноіменної повісті Миколи Гоголя писалася ціле десятиліття, пережила три редакції та врешті-решт зайняла своє чільне місце в репертуарі українських театрів. Микола Лисенко, арія Марильці з опери «Тарас Бульба». Ой, ти старий, і думай, і зі мною.
мене було чути на дальні ряди. Сьогодні до нашої програми увійшли уривки з найвідоміших опер світу, серед яких «Весілля Фігаро» Моцарта. Прем'єра опери відбулася у далекому 1786 році. Переповнений бургтеатр аплодував окремим номерам, змушуючи артистів повторювати арії, що особливо сподобалися, по кілька разів. Більш ніж через 200 років опера не втратила актуальності та свіжості, а також є прикрасою усіх європейських театрів. Вольфганг Амадей Моцарт, дует Сюзанни та графа з опери «Весілля Фігаро». Thank you.
Вона натхненна, вона чарівна, навіть можна сказати, спокуслива. І, звичайно, ми не могли обійти увагою сюжет про найвідомішого спокусника жіночих сердець – Дон Жуана. Одні автори у своїх творах описували його як злочинця і грубого лиходія, який у фіналі отримував заслужене покарання. Інші ж виділяли зовсім інші риси – спритність, дотепність, привабливість та навіть безстрашність. Сам Моцарт назвав свою оперу «Дон Жуан» веселою драмою, у якій з особливою витонченістю переплітається трагічне і комічне, побутове і піднесене. Опера сповнена виразних номерів, які розкривають справжні почуття героїв. Сповнена також традиційних сцен із передяганнями і навіть містить сцену фатальної відплати. А Дон Жуан постає перед нами сміливим, привабливим і надзвичайно енергійним героєм. Вольфганг Амадей Моцарт – дует Церліни та Дон Жуана з опери Дон Жуан.
чули зазвичай італійською мовою. Проте композитор завжди вмів написати національну оперу, яка виконувалася б німецькою. Незадовго до смерті йому вдалося втілити свої замови та ідеї в реальність. І він написав оперу казки «Чарівна флейта», яка тріумфально завершила його весь творчий шлях. Цей твір здобув заслужений успіх при постановці та подальших виконаннях. І велика кількість номерів дивовижної краси гаряче полюбилися як справжніми оціновувачами музичного мистецтва, так і звичайними слухачами. Вольфганг Амадей Моцарт, дует «Папагено і Папагено» з опери «Чарівна флейта». Слабинський, під впливом романтичних почуттів до Лесі Українки, перед
викладаєте з України українською мовою. Ось так з'явився дует «Коли розлучаються двоє». Вірші Генріха Гейне, переклад Максима Славинського, музика Миколи Лисенка «Коли розлучаються двоє». Я молюсь, збирався на весні.
ХХ століття Анатолія Йосковича Косанадольського називали співцем Карпатського краю. Автор увійшов в історію вітчизняної музичної культури як один із самобутніх та активних її творців. Його твори до сьогодні користуються популярністю і любов'ю як у самих виконавців, так і у слухачів. Українська народна пісня в обробці Анатолія Косанадольського «Чотири воли пасуть». На сцені Наталія Маноленко. Oh.
Карпатами. Thank you.
Bye-bye.